Приїзд до Миколаєва кандидатки у президенти Юлії Тимошенко та поразка муніципального баскетбольного клубу «Миколаїв» на чвертьфінальній стадії плей-офф Суперліги. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку! Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. До Миколаєва приїжджала кандидатка у президенти Юлія Тимошенко. Детальніше про це далі у сюжеті кореспондентів Суспільного Світлани Кльосової та Ігоря Чорного. На годинку 17:30 за півгодини має приїхати кандидатка президенти Юлія Тимошенко. Рух транспорту на перетині вулиць Соборної та Шевченка перекрито. Вночі тут встановили сцену та огорожі. За правопорядком слідкують 300 правоохоронців. Про це повідомив начальник охорони публічного порядку Сергій Мазунін. На Соборні збираються люди. За інформацією правоохоронців, заявлено 10 тисяч осіб. Підтримати. Так. Чекаємо лідера нації, Ісуса Христа, прекрасного полу, Господь Бог послав, запишіть. Да? І подивіться, де люди миколаївські, хоч би 100 тисяч прийшло і хочуть жити добре. У мене багато друзів з міста Миколаїв, і вони кажуть, приїжджай сюди, тут агітація Юлії Тимошенко, ось я і приїхав. Це справжній соціальний президент. І тільки ця людина – це одне. Друге, я вам скажу, в мене було багато спілкувань по життю. Ви знаєте, який я висновок головний виніс? Що саме краща особа в житті – це жінка. 18:10. Кандидатка в президенти ще не з'явилася. Замість неї на сцену виходить співак Олександр Пономарьов. Зустріч з Юлією Тимошенко та виступ співака анонсовано в один час – о 18-й годині. Крім того, деякі миколаївці отримали смс-запрошення на концерт співака. Юлія Тимошенко виходить до миколаївців о 18:26. Комусь потрібна наша земля, наша країна, все, що у нас є, але комусь точно не потрібні українці на нашій землі. А я би, як людина, яка двічі працювала прем'єр-міністром, ніколи би вам цього не сказала, якщо б я в цьому не розібралася досконально і до кожної літери. І я хочу вам сказати, те, що з нами роблять, життям не називається. Це людина, кандидат, який вже має величезний досвід у виборчих кампаніях. Вона якраз та людина, той кандидат, яка обіцяє все. Наскільки я розумію, їй відводиться роль після виборів, це вже все ж таки вона буде боротися більше за прем'єрську посаду, а не на президентство. На захід прийшла група молодих людей з плакатами «Юлю геть». Невідомі у чорному намагалися прогнати їх. Обидві сторони конфлікту спілкуватися з журналістами відмовилися. В можливих економічних змінах. А що відбувається? Підкажіть, будь ласка, преса. Дорогі друзі, я зроблю перерву на 3 хвилинки. На свободу слова в Україні. Чому не має права показувати своє слово? Зустріч з кандидаткою тривала 1,5 години. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» з поразки розпочав чвертьфінальну стадію плей-офф Суперліги. У першій виїзній грі на виліт поступився «Київбаскету». На початку матчу на комбінації гостей кияни кілька разів відповіли триочковими китками. У стартовій чверті жодна з команд не зуміла відірватися більше, ніж на 4 пункти, а закінчила 10-хвилинка за рівного рахунку – 23-23. Продовження було менш результативним. «Київбаскет» за офіційною статистикою збільшив реалізацію двоочкових китків до 70% і переграв миколаївців під щитами 19-13. Це дозволило господарям піти на велику перерву з 6-очковим гандикапом. Миколаївці додали у активності з початком третьої чверті. Проходи Антона Давидюка та Кейта Омуери дозволили скоротити відставання. Згодом відзначилися триочковими Віталій Зотов та все той же Антон Давидюк. А наступні прориви Владислава Тонченка та Олексія Дедерана дозволили гостям знову вийти вперед. Втримати перевагу команда Віталія Чернія не зуміла. Перед останньою чвертю на табло горіли цифри 64-57 на користь столичного колективу. Заключна 10-хвилинка не змінила хід поєдинку. 2 триочкові екс-гравця Миколаєва Дениса Носкова допомогли його теперішній команді не тільки втримати, а й збільшити перевагу. Підсумковий рахунок – 82-70, переміг «Київбаскет». Ми програли підбір,
І Київ мав. Ми програли підбирання. І Київ мав як другого шансу очки, так і просто впевненість під щитами. З чим це пов'язано? Неправильний вибір позиції, десь трохи розконцентрація, певно, у якісь моменти. Тобто боротьба велась жорстка, але потрібно боротись до останнього, до того моменту, коли у нас буде м'яч. Хороша гра, в першу чергу защиті. Гарна гра, особливо у захисті. Продемонстрували непоганий захист. У четвертій чверті відірвалися, відчули комфортну перевагу, дали всім гравцям пограти. Виграли на подив підбирання. Підбирання дуже добре виграли. Миколаїв вважається однією з кращих команд за підбираннями у цьому чемпіонаті, незважаючи на не надто, скажімо, великий зріст. Я радий стосовно цього показника. І 24 результативні передачі. Тобто сьогодні добре грали, командно грали. І хочу подякувати всім гравцям за віддачу. Наступний поєдинок суперники зіграють 29 березня у Миколаєві. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. Зараз передаю слово студії «Нового дня». Моя колега Олена Клепа продовжить роботу в ефірі телеканалу «Миколаїв». Ми з вами зустрінемось у цій студії за півгодини о 8:00.